Надія Верес. Родная мова. Читает Спиридонок Мария. От песен матулі, от колыски от самой, со мною ты крошишь завжди по житті. І у хвилини лихі ти народ поднимала, не давала застаться у тяжкім забытті. Ти і у праці, і у гульнях, за парти, і дома, на весіллі щируєш, під гармонік п'єш. Усім людям у світі моя мова знайома. Добриню і спогаду ти з собою несеш. Колькі болю, бяди і напастів, колькі жаху стерпела, на собі принесла. Ти гучиш у хвилини безконцого щастя, і тоді, як від тіла душа отошла. Ти сумуєш і плачеш, шкодуєш і любиш, будеш раніцей тихо і хвалюєшся днем. Пройде все в житті, але ти со мною будеш. Моя родная мова, гоноруся тобой.